4 липня відбувся брифінг голови Сумської ОВА Володимира Артюха щодо трагічних подій в обласному центрі. Очільник області висловив глибокі співчуття постраждалим і родинам загиблих. Сумщина у жалобі, бо підступний ворог вбив мирних мешканців нашого обласного центру. Схиляю голову у скорботі і поділяю біль непоправних втрат. Висловлюю щирі співчуття родинам наших загиблих. У Сумах третю добу рятувальники проводять аварійні роботи на місці ворожих ударів. На ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації було залучено від Головного управління Державної служби надзвичайної ситуації по Сумській області 23 одиниці техніки та 91 чоловік персоналу. Від Сумської міської ради 11 одиниць спеціальної техніки та 50 осіб. Аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Для ліквідації наслідків ворожого удару був створений штаб ліквідації наслідків міста у другій школі. Щодо відновлення зруйнованих будинків, які зазнали пошкоджень, міською радою створена відповідна комісія, яка проведе обстеження з подальшим складанням актів для прийняття відповідного рішення по кожній квартирі. Міський голова зараз у цю хвилину зібрав всіх постраждалих, і відбувається зустріч, вивчаються всі проблемні питання, які необхідно оперативно вирішити. Я впевнений, що всі ці питання будуть вирішені, тому що завчасно ми підготувалися до цієї зустрічі. Крім того, хотів би сказати, що у нас в області діє відповідна програма про надання адресної грошової допомоги, в тому числі постраждалим особам. Треба звертатись по телефону 0542 77 99 55 на гаряча лінія. За словами Володимира Артюха, загалом на Сумщині за останні місяці значно збільшилася кількість атак ворога безпілотними літальними апаратами. За останні два місяці практично було застосування 25 безпілотників «Шахід». Ну, ви знаєте, чому так сталося. Сталося, що така країна, як Іран, надала допомогу нашому ворогу, дала велику кількість сотні шахідів, які практично кожного дня застосовуються по містам, областям нашої країни. Така, на жаль, і ситуація сьогодні склалась і в Сумській області. 25. Внаслідок застосування цих безпілотників 12 осіб у нас загинуло. Травмовано 27, з них одна дитина. Крім того, зазнали руйнування понад 25 будівель, 10 одиниць автомобільної техніки. Очільник області говорить, на Сумщині зараз здійснюється нарощування сил та засобів ППО, тому що цими питаннями раніше ніхто предметно не займався. Коли я прибув до вас, оцінивши ситуацію з системою захисту населення, з системою захисту міст щодо протиповітряної оборони, ну і були підготовлені звернення до вищого керівництва Збройних сил, до Ради національної безпеки і оборони України щодо підсилення силами і засобами нашого регіону, тих угруповань Збройних сил, які знаходяться сьогодні на території Сумської області. І відповідно до цих звернень сьогодні відбувається поетапне збільшення сил і засобів ППО з метою підвищення ефективності застосування засобів ураження, які дислокуються на території Сумської області. Тобто все націлено на збиття цих безпілотних літальних апаратів. Зухвалість і жорстокість ворога не має меж. Атаки дронами-шахедами міста Суми 3 липня вчергове засвідчили про необхідність збільшення захисних укриттів. Нагадаємо, у червні цього року на засіданні РНБО ситуація з бомбосховищами і укриттями у Сумах була визнана як одна з найгірших в Україні. За цей червень місяць, зараз цифри назову, у вас будуть, мабуть, якісь критичні зауваження до цього, але по місту Суми, тільки по місту Суми,
Якщо там цифра була досить незначна по кількості цих сховищ захисних споруд і по ємності їх, то сьогодні ми збільшили тільки по місті Суми за один місяць на 10 тисяч ємність цих споруд. Да, ми бачили певні фото, ролики. Для цього, знову ж таки, відповідно до розпорядження мого, громадами робляться певні дії, залучаються добробати, залучаються центри зайнятості, які будуть виділяти людей, вже договори ці підписані. Ці люди будуть знаходитись на своїх робочих місцях, в укриттях, для того, щоб вони були 24/7 відкриті. І те майно, яке там буде знаходитись, вони будуть відповідати за їхню цілісність. Ну і, безумовно, коли буде повітряна тривога, вони будуть допомагати нашим громадянам захищати своє життя. Це ці заходи, які я зміг організувати разом з громадами для виправлення тої ситуації, яка, на жаль, сталася. Ви знаєте, що Сума, місто Суми і Сумська область, вона була визнана комісією президента одна із найгірших. Треба вирішувати насущні ці проблеми, як найоперативніше, як найшвидше. Для цього були виділені кошти, за моєю пропозицією, в кожній громаді збільшили суми, які будуть направлені для відновлення, для покращення умов і для створення нових захисних споруд. Головні питання, які цікавлять сумчан. Чому 3 липня шахеди не були вчасно виявлені і знищені? І пізно була оголошена повітряна тривога? Володимир Артюх пояснює наступним. Цей безпілотник, його відмінність в тому, що він йде на малих висотах. Малі висоти, розуміючи рельєф місцевості, по якій він виконує, не завжди цей рельєф дозволяє нашим засобам протиповітряної оборони їх своєчасно засікти. І відповідно, якщо він, цей літальний апарат, не був своєчасно виявлений, тому і була така затримка. До речі, всі ці три безпілотники, вони зайшли, це ще новий тактичний прийом, який вони використовують, з різних сторін. Один з них зайшов з боку Ромни, він звідти зайшов і наніс ураження. Інший, який в будинок потрапив, ціль була житловий будинок, він зайшов з півдня. А третій об'єкт, який був вражений, він зайшов з півночі. Тобто такими тактичними способами вони намагаються розбалансувати нашу систему протиповітряної оборони, наші вогневі засоби. Ну і як я вам сказав, один із них практично був підбитий. І це дякуючи нашим військовослужбовцям. І я впевнений, що загроза життю була внаслідок цього застосування значно зменшена в нашому місті. У Сумах після вибухів, спричинених 3 шахедами, почали телефонувати громадяни з різних міст регіону і повідомляти, що летить 2 хвиля дронів. Володимир Артюх говорить, були прийняті оперативні міри, рятувальники продовжили працювати, і ми уникли ще більшої трагедії. Наші громадяни із Конотопа, із Ромни, із Білопілля, вони телефонували нам, і ми в цей час реагували. Чому? Тому що надавалась допомога нашими рятувально-аварійними службами, рятували людей, які були під завалами. Коли лунає повітряна тривога, наші фахівці ДСНС мають вийти з цього приміщення, тому по тактиці застосування, як це вже аналіз показує, через декілька хвилин туди прилітає знову безпілотник, розрахований на те, що там працюють аварійно-рятувальні служби, і вони знищують їх теж. Це було в інших регіонах. Так. Тобто перші прилетіли, знають, що люди будуть допомагати потерпілим,
через 5-10 хвилин прилітає інший. Тому, коли лунає повітряна тривога, ми надаємо команду аварійним службам вийти з цих об'єктів. І це, безумовно, впливало на час і оперативність надання допомоги нашим сумчанам вчора. Чи закрите зараз небо над Сумщиною? І наскільки? Робимо все, що від нас залежить, стверджує Володимир Артюх. Ви ж вчора чули, я впевнений, що ви дивились реакцію Верховного Головнокомандувача. І він сказав, на жаль, сьогодні небо над Україною ми не можемо закрити. Наші фахівці це знають, вміють і можуть зробити, коли це буде. Але нам не вистачає на все. Тому ми маємо робити те, що ми робимо, ми покращуємо, але ми маємо робити все для захисту нашого населення. Тобто в ідеалі ми маємо намагатись збільшити кількість зенітно-ракетних комплексів, збільшити радіотехнічні комплекси виявлення, які зроблять сплошним радіолокаційне поле від нуля до 30 тисяч до космоса, тоді жодна повітряна ціль не пройде. Але для цього потрібні відповідні сили і засоби, яких, на жаль, сьогодні у нас немає. Про це вчора сказав президент. Але він проводить цю роботу, і я вам сказав, офіційно доповів, що нам надали, порівняно з тим, що було станом на 15 травня, і що сьогодні Сумщина має засобів ураження і протиповітряного прикриття, то це небо і земля. Також голова Сумської ОВА повідомив, що на завершальній стадії знаходиться створення регіональної системи виявлення повітряних цілей. Ми продовжуємо роботи по підсиленню можливостей нашої системи оборони разом з Збройними силами, разом з командувачами. Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника. Вона зараз уже закінчується. Цьому нам надали допомогу і районні адміністрації, наші підприємці, наші громади дали певний фінансовий ресурс, щоб ми могли її розгорнути. Разом з Збройними силами цю роботу ми виконали і вже ми маємо певні наслідки. Також ми вже отримали перші засоби ураження, які нададуть нам змогу сказати, що ефективність буде підвищена. Зі свого боку, маємо теж бути відповідальними за себе і своїх близьких. Не нехтуватиме засобами безпеки і під час тривог користуватись укриттями.